Знаходить його, не люби Христа без Христа, не люби Христ без Христа. Далі кожен спасти дорогою свою. Далі любиш мені, іди за мною. Не люби Христа без Христа, не люби Христ без Христа. Далі кожен спасти дорогою свою. Далі любиш мені, іди за мною. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Дорогие братья и сестры, от початку Великого посту мы рихтовали наше сердце до этого дня. Про спокаяние и учинки христианской милосердности. Сегодня мы собрались разом, как с всем Костелом, rozpocząć świętowanie paschalnej tajemnicy Jezusa Chrysta. Через исполнение якой Он вошел в свой город Иерусалим, и там, как там померти и воскреснуть. Узгадываючи гэты, збаўчы ўваход з верай і адданасцю пойдзем і мы за Панам, каб беручы удзел у Яго крыжовай таямніцы стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Молімся. Усемагутны вечны Божа, асвяці гэтыя галінкі Тваім благасловеннем, каб з радасцю, ідучы за Христом валадаром, мы маглі праз Яго прыйсці да вечнага Єрусалим, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Ty Boże wieczność, ponad czasami wierności. Ty plyn zwiarowny, Ty Bóg przedwieczny, bez końca ja łaska, Twoja любов. Славный, славный Пан Бог могутный, Ты За 6 дзён перад урачыстасцю Пасхі, калі Пан уваходзіў у Єрусалим, дзеці выйшлі яму насустрач з галінкамі пальмаў і голасна ўсклікалі: «Гасанна на вышынях, благословленный Пан, што прыносіць нам милосердность. Узніміце верхі вашыя брамы, падыміце адвечныя вароты, каб мог увайсці валадар хвалы». Хто ж гэты валадар хвалы? Пан Магуцяў, Ён валадар хвалы. Гасанна на вышынях, благословленный Ты, Пане, что приносишь нам милосердность. Молимся.
Всемогутный вечный Боже, Ты учинил, что наш Збавца принял тело и помер на крыже, когда человечему роду узор покою. Ласкаво да поможи нам наследовать Его прикладу терпений и заслужить и делу Его с мертвых повстаний. Яки с Тобою живи и благодарен в едности Духа Святого, Бог разусе веки вечные. Amen. Сядьте, как выслушать Божие Слово. Обличия своего я не отвернул от зняла, и ведаю, что не зазнаю ссором. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог дал мне мову мудрых, как я ведал, як словом подтримать знасилено. Кожну раницу Пан будить меня, обуджая слых мой, как я слухал его, як лучше. Пан Бог открыл вухо мое, и я не заперечил, не отступил назад. Плечи свои я подставил тем, кто бьет, и щеки свои тем, кто выдирая бороду мою. Обличья своего я не отвернул от знявах и оплеваний. Пан Бог да помогая мне, тому я не буду осоромленный, тому заробил я твар свой, як твердый камень, и ведаю, что не дознаю сорому. Это Слово Божие. Боже мой, Боже, чому мя не покинул? Боже мой, Боже, чому мя не покинул? Все, кто бачит меня, насмехаются з мяне, открывают вусны и головой кивают. Я сподівався на Пана, нехай же визволить його, нехай уратує, коли яму любить. Боже мой, Боже, чому мя не покинув? Собаки окружили мяне, зборище злочинців мяне оступило. Пробили руки мои и ноги, я могу полишить все мои кости. Боже мой, Боже, чому мя не покинув? Я не делять обратку мою між собою, и жеребя кидаются падежи моей. Але ты, Пане, не отходь от меня. Сила моя, поспешайся мне на допомогу. Боже мой, Боже, чому мя не покинув? Ну да дышать имя Твое, брата мои, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитесь Пана, прославляйте Его, все потомство Якуба восхваляй Его. Нехай боятся Его все потомство Израиля. Боже мой, Боже, чому мя не покинув? Принизив себе, тому Бог возвысил его. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам. Иисус Христос, будучи в постаті Бога, не полічив потрібним бути наравні з Богом, але вирекся самого себе, принявши постать слуги, приподобившись до людей, и с выгляду ставший, як человек, принизил себе, будучи послухняным аж до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог возвысил его и дал ему имя по всяким имя, как на имя Иисуса схилилось кожное колено, створением небесных, земных и подземных, и как кожный язык вызнавал, что Паном есть Иисус Христос, деля хвалы Бога Отца. Это Слово Божие.
Дякуємо Пану. Хвала Тобі, Володаряку, хвала Тобі, Володаряку, хвала Тобі, Володаряку, хвала Тобі, Володаряку. Христос принизил себе, будучи послухняным аж до смерти крыжовой. Тому Богу звысил Его и дал Ему имя понад всякое имя. Хвала Тобі, Володаряку, хвала Тобі, Володаряку. Мука Пана нашего Иисуса Христа. У той час поднялись старейшины народу, першосвятари и книжники, и повели его до Пилата. Почали виноватить его, кажучи: мы знайшли, что он сводит народ наш и забороняя платить податок Цезару, и говорит, что он Мессия король. Пилат же спытался у него: ты король юдейский? И он сказал ему в отказ: ты кажешь. Тогда Пилат сказал першосвятарам и народу: я не знахожу ніякої вини у этого человека. Але они настойливо кричали: он бунтує навчаючи по усій Юдеї, почавши від Галилеї аж на сюди. Коли Пилат почув про Галилею, спитався, чи це чоловік галилеєць, і довідавшися, що он з країни Ірода, одослав його до Ірода, який у ці дні так само був у Єрусалимі. Ірод, коли убачив Єсуса, вельми узрадувався, бо давно жадав убачити його, тому що чув про його і сподівався убачити який-небудь суд його. І задав йому шмат питань, але він нічого йому не відказав. А першосвятари і книжники стояли і завзято винуватили його. Тоді Ірод со своїми жовнірами зневажив його і, насміюючися над ним, обернув його в блискуче одіння і одослав до Пилата. У той день Пилат и Ирод стали сябрами поміж собою, бо ранее яны были у ворожости. Пилат скликал першосвятаров, начальников и людей и сказал им: вы привели до меня этого человека, якого там, як того, кто бунтує народ. И ось я перед вами допитав його і не знайшов у этого человека ніякої вини, у якої ви його винуватите. Так само і Ірод благословив його до нас. І він не учинив нічого вартого смерті, тому я після бичування пущу його. Він був обов'язаний звольнити їм на свято одного в'язня. Але вони закричали всі разом: забий этого, а відпусти Вараву. Він був посаджений у в'язницю за бунт, який відбувався у городі, і за забуйство. Пилат знов промовив до їх, жадаючи відпустити Єсуса. Але вони кричали: укрижуй його. Він третій раз сказав їм, що древно зробив він. Я не знайшов у їм нічого вартого смерті. Я після бичування відпущу його. Але вони і далі з великим криком домагалися, щоб його укрижували, і крик їх узростав. І Пилат вирішив, щоб сталося згодно з їх просьбою, і відпустив їм посадженого у в'язницю за бунт і забуйство, якого вони просили, а Єсуса віддав їхній волі. Коли повели його, схопили некого Симона Киренейця, який вертався з поля, і склали на його криш, як він нес за Єсусом. І йшло за ним велике множество людей і жінки, які плакали і голосили по ним. А Єсус звернувся до їх і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачьте по мне, плачьте по себе і по дітях ваших, бо ось надвиходять дні, коли скажуть: щасливые бесплодные и улони, які не родили, і груди, які не кормили. Тоді почнуть казати горам: упадите на нас, а по горкам накрийте нас. Бо коли це робите з зеленим древом, то що буде сухим?» Вели им на смерти двух інших злочинців,
І калі прыйшлі на месца званае чэрам, там укрыжавалі яго і злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку. А Езус сказаў: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». І, дзелячы адзенне ягонае, кінулі жребя, а людзі стаялі і глядзелі. І правадыры іхнія таксама насміхаліся, кажучы: «Іншых ратаваў, няхай ратуе сябе самога, калі ён месія, выбраны Бога». Жаўнеры таксама здзекаваліся з яго, падыходзілі і падавалі яму воцат, кажучы: «Калі ты кароль юдэйскі, уратуй сябе самога». І быў над ім напіс: «Гэта кароль юдэйскі». Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: «Ці ты не Христос? Уратуй сябе і нас». Але другі папракаў яго, кажучы: «Нават Бога ты не баішся, бо церпіш тую самую кару. Мы асуджаныя справядліва і прымаем кару вартую нашых учынкаў. Ён жа нічога дрэннага не зрабіў». І сказаў: «Узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства». І Езус сказаў яму: «Сапраўды кажу табе, што сёння будзеш са мной у раі». І было каля 6 гадзіны, і цемра ахінула усю зямлю аж до 9 гадзіны, і сонца засвілася, і заслона ў святыні разарвалася пасярэдзіне, і Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у рукі твае аддаю дух мой». І сказаўшы гэта, сканаў. Все становимся на колени. Повстанем. Сотник убачыў, што сталася, і узваліў Бога, кажучы: «Сапраўды чалавек гэты быў справядлівы». І ўсе людзі, што сабраліся на гэтае відовішча, калі убачылі, што сталася, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі. А здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго, і жанчыны, якія прыйшлі з ім з Галілеі, і глядзелі на гэта. Гэта слова Пана. Можна сесть. Хоць ж Євангелія була досить довге, і Слово Боже, хтось ніби сказав, ось коли треба поглядеть оригінальні тексти, то тільки половину ми сьогодні прочитали коротшому версію. Бо довга версія більше ми сьогодні прочитали в 2 рази, навіть ще і з хвостиком, як я говорив. А ці костёла колись сказали так, что гэты урывок, альбо урывок муки панской, который написан в Святом Писании, бо кожный евангелист описывает, что не маем комментовать. Бо як там комментовать чуюсть муку, чуюсть смерть? Мы ж не маем отваги. Але, говорить, найлепшим казанням і новейшей проповедью для каждого з нас было бы провести до хаты, отчинить гэты урывок, что мы сегодня прочитали Евангелие муки Пана, і знайсці себе паміж гэтых людзей, якія, можа, прыйшлі разам да Пілата і сказаць: «Мы знайшлі, што ён зводзіць народ, што, можа, Пана Бога няма, што касцёл, можа, падманная, што, можа, няма перспектывы жыцця вечнага». А можа, ёсць і тыя, которые гавораць, што разумеюць Бога як караля такого, якому трэба аддаваць пашану туды казяную. Неправильно его разумеем, не разумеем правильно Божьего Слова и Костюла, и Божьих заповедей, якія Бог оставил. Мы, может, з'являемся и теми, кто гэтага Езуса Христа приводит до Пилата, так само вядзе до потомка Ирода, цёгае его в розныя месцы, каб знайсці якуюсь віну, каб толькі абвінавачыць. А може, ми самі з'являємося Пілатом, який в якийсь спосіб розуміє, що варто не здавати Ісуса Христа, але глядячи, що може стратити свою кар'єру життєву, свою посаду, яку займає, однако йде за натовпом. Тяжко було поплити проти течення раки, якою була толпа нервних людей, які сказали Ісуса Христа на тяжку муку. А може, так само я з'являюся гэтым чалавекам, уже калі Ісус Христос прыбіты да крыжа, я стаю і смеюся, і насміхаюся, кажучы:
інших рятував, нехай врятує собі самого. Коли він Месія, вибранець Божий. Шмат питанняў я могу задать, толькі чи я найду адказ на гэтае пытанне. А можа, як жаўнеры, ты король юдайскі, ратуй самого себе. А можа, як гэты злачынца, які вісіць з одной стороны і папракае Jesуса Христа, кажучы, ты Христос, та уратуй себе і нас. Што сёння адбылося вельмі важнага і на што трэба было бы звярнуць увагу? На тое, пра што гаворка ідзе ў першым чытанні. Першае читання святого Павла, послання до Філіппанаў, говорить, як моцно Бог покохав кожного з нас. І написано, святий Павел пише, Христос Єсус, будучи у постаті самого Бога, не полічив потребним бути на ровні з Богом, але вирекся самого себе і прийняв постать свої, приподобнившися до людей. Як це зрозуміти? Ну так, Бог створив чоловіка, і в це створення сам утіловився. Так само, як і чоловік, що би чоловік такого створив? З чого ми сьогодні могли би скористати і шмат добра винести, як би хотіли. Ну, наприклад, пан Бог поблагословив, дав нас мудрость, і чоловік придумав, дякуючи ласці пана Бога, комп'ютер і інтернет. І коли так чоловік придумав цей комп'ютер, і я подумав, утіловився, пойду туда. Ну, правда, можно сказать, что ни один молодой человек в сучасном свете пошел у виртуальный свет и живе сьогодні виртуальным життям. Не бачить, не умеє відрознювати життя справжнього від віртуального. Чи хто б з нас захотів войти в комп'ютер, поскольку він там мудрейший? Я бы не. В каждом моменте можно не хопить электричество и меня отключить. Альбо кто-нибудь нажми на кнопку, я отключусь. Я бы хотел конец такого життя, но нет. Поглядите, что Бог отдался у вольности, у тела людское. А чему Он это учинил? С любовью до меня. До меня. Как Он этого не учинил, то меня бы сегодня туда не было. Как Он этого не учинил, с любовью до меня, то я бы сегодня до вас не промовлял. Как Он этого не учинил с любовью, то мы сегодня туда не собирались, а на сходище с этими галинками. Да какая это великая любовь? Я говорю до меня. Бо я так відчуваю, як моцно Бог покохав мене. Але кожен нехай сам собі відкаже у сумленні, що так само Бог з'являється для мене таким важним, що мене так моцно кохає. Що я так само чую, що Він за мене життя віддав. Утіловився віддати життя. Как вернуть мне життя незвичайне, а життя у святості. Поглядим, що сьогодні ще відбувається. Відбувається сьогодні беатифікація одного из жаўнераў, одного из злочинцев. Поверьте, на крыже колесте это была смерть для самых наибольших злочинцев. Не было горшей смерти, чем поверьте на крыже. И один злочинец отворачивается до Иисуса Христа, як бы сказать, як можно попросить пробачення за все, что я роблю? Звичайними словами. Єсу, узгадай мяне, коли вийдеш в своє молодацтво. Мы сегодня шукаем якісь пригожих слов, може якісь пригожих пальців, які б нам допомогли вернуться. Ні, нема якогось пригожості. Звичайність серця. Поглядім на сина марнотравного і на батьку, який чекає на сина марнотравного. І син марнотравний не говорить якісь там копає мата у пригожих віршів. А от встану і пойду і скажу, Отче, зграшив я супротив тебе. Я вже не варто називатися твоїм сином. Зробили не хоть слугою своїм. Звичайне слово. І глядим в этой приповісті, яка так само читається кожний пост, в одну із літерів, апостольських літерів Великого посту, ми чуємо, який є ось Бог, що Він хоче нам пробачити. І в этой приповісті Бог з'являється, Отець з'являється Богом. Що про це говорить? Бо заправді Отець сказав би своєму сину, хочеш, бери час маєтку і пішов вон, не показуйся тут. Але ми чуємо, що коли вертається марнотравний син, Отец зауважає його здалек. Який батько заглядав уже за таким сыном, который кинул меня, оставил самого заниматься своими працами, своими заботами, своей господаркой, например, своим працею. Який батько не оглядався, і тільки маті чекає, бо вона вірить завжди у свого сина. Бо Бог з'являється і отцом, і матір'ю. А він у вольній волі дозволяє чоловіку
то чоловік вибрав, чи хоче за Богом, чи хоче супроть Бога. І сьогоднішній Євангелії, муки Пана, ми докладно почули, який є Бог, як його везде ведуть. Іти туди, слухаються, іти сюди. І так само в нашому житті. Він так само нас слухає. Ми часами його ведемо до Білата, часами ведемо до Ірода, часами ведемо там, де він нам не потрібен, часами ведемо там, де він потрібен нам. І потім ми того Ісуса Христа в житті. Так само складно. Може, часами трохи висміюючися з його, але часами, може, і дійсно чекаємо правди, може, зробив якийсь суд, та як Ірод чекав на суд. Може, не одно, чи ми чекаємо від Ісуса Христа, Ісус, учини суду, через суд, я поверю тебе. А так не буде. Ісус Христос ведав, Він поучинив суд, як Йон допомог Іроду не вернутися. Але цей суд Іроду не допомог вернутися. Ні в які випадки. Поэтому этого отсюда не отримовував. І часами ми так в нашому житті чекаємо этого отсюда, а чи воно відбудеться? Це залежить від нас. Це мука Пана, яку ми сьогодні прочитали, кожен день, підчас кожної святої мши, відбувається на цьому алтарі. Тут нічого другого не відбувається. Як Ісус Христос сам себе складає в ахвяру. В ахвяру на ахвярнику, яким з'являється криш. А где здійсняється ахвяра алтара, чи ахвяра приношення свого тіла. Для кого? Для мене. З любов'ю для мене. Він мене створив, як мене так само визволить і довести до життя вічного. І це сама ахвяра, яку будемо святкувати 3 дні. Святую Мшу будемо направляти 3 дні. Запрошаю мене, хто хоче поділитися такою українською. Розпочнемо у четверг увечері, у 19:00. Литургией святой Мши, установление Евхаристии, установление сакраменту поєднання і установление сакраменту Евхаристии. Помните, можна сказати, іначе. Ісус Христос пробачає і хоче нам кожному обмить ноги. Потім у п'ятницю святої Мши нема. Ми тільки підійдемо до цього ахвярника, то саме, що буває з алтариком, поцілувати на криш нашого життя, наших тяжкостей, наших проблем. И в субботу на Вигилии Пасхальной увечері припомним, что мы являемся христианами, принесем с собой белые свечки к кресту, запалим их от Пасхала и припомним, что Бог так много нас полюбил, что запалив правду святом життя вічне. А не залежить от нас. Чем мы будем хотеть отполировать наше життя. Так один человек нашел 10 там на стриху каструлю, спальную моцно. Было аж засвоено 8 слоев тлушча на ней было. Показал знайомому, говорит, выкинь, на что ты? Говорит, я хочу отполировать ее. А на что на тебе? Не, ну это гарно, это кастрюля, это моих прадедов. И хай будет мне памятка. Вот выкинь, может, когда полировать, или в сегодняшнем свете можно разных добрых речей купить. Намовляли его, намовляли, а он не выкинул. Упався и начал полировать. Месяц, другие, третий. На 5-й месяц выполировал. Глядите, чистое золото. Мало не выкинул кастрюлю золотую. И так есть, что сами с нашим життем, Пан Бог хочет, как мы выполировали наше життя. А мы так вот, свет нам пропадает, что новое, аттракционное, и мы идем за этим. А Бог говорит, выполи, а убачишь там золото, что ты з'являешься золотом. И что в этом сердце живет сам Бог. Той сам, який дав тобі здоров'я, той сам, який тебе створив, і той сам, який дає тобі, як хоче дати, життя вічне. Амінь. Вірувати на Бога Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі, всякого вашого і неважного, і уродинного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, з Отця народженого, верующими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, насутного Отцу, красть Бога все сталося. и Он для нас людей, Для нашего славления, сошел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, Приморский Пилате, был замученный и похован, и на 3-й день воскрес по Богу Писанию, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца,
i znów przyjdzie w chwale, sudzić żywych i pomięłych, i jako władactwu nie będzie końca. Wierny Ducha Świętego, a na Żyłotwórcu, wielki zajca i Syna pochodzić, jakomu razem z Ojcem i Synem należy pochwalenie i chwała, jaki promawiał nas proroków. wierzę w один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в Божьем свете. Аминь. Brat Jezusa Chrystusa, jaki po raz swoją muku i śmierć na krzyży wysłużył ludziom zbawienia, wzniesiony do Boga, a i tam na zerności pokornej modlitwy. Za święty Kościół, jak on przynosił cierpieć czymś ucieszenia, a grzeszników jednał z Bogiem Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. За международные организации, которые завсёды служили справе, спокою и поjednania людей Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, За Panie. людей, яких грех отдалил от Христа, как они могли вернуться на Его образ глубокий жаль за грехи и szczere покаяние Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Молюся так само в інтенцію, яку справляється свята душа, за льва з нагоди дня народження 3 годов, просячи для його Божого благословення, Божих ласкав, здоров'я душі і тіла, а так само за усю його сім'ю. Тебе просимо. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за нас, удельников этой святой души, как глубокое переживание пасхальной таинницы наполнило нас покоем. Тебе просим. Wysłuchaj nas, Panie. Боже, Ты здобыл нам для себя прав кровь своего Сына, выслухай нашей молитвы и учеников все люди, открыли свое сердце для Тебя, единого соправного Бога, праз Христа, Пана нашего. Номер 125. Молитесь, как мою и вашу, як вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай вам Бог прийме прямо з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане, праз Богу Твоего одинородного Сына спошли нам Твою милость, и хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, однако сподеемся примать Его светлую святую княгу, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. І з духом Твоїм. Укору серцеві. Узносим Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Справедливо это и справедливо, скучно и избавлена, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, и Он вольный от грехов терпел за нас грешных, и был несправедливо осужденный за наши злочинства. Своей смертью Он змыл наши провины, а Его с мертвых повстание принесла нам славление.
Тому з усіми айолами ми Тебе прославляємо, і з радостю ускрикаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях. Благословленный Твой идет имя Пана. Благословленный Твой идет имя Пана. Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях, Хосанна на вышинях. Zapravdy Boża, Ty święty, krynica ucelenej świętości, temu ujedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was grozy spasał na apostola Ducha Świętego, raz Chrysta prosił Ciebie всемогутный Boża na świecie. Kiedy ja dary rosою Ducha Twojego, kiedy stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, взяв хлеб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znowu Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите i picie z jego wsie, bo гэта jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего приступания. Wspominający śmierć i zmętwych powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorna молим Ciebie, abyś ich nas, przymających ciele i krew Chrysta, Duch Święty zabrał w одно. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsieją po всем świecie, udoskonalił любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj, tak samo про братов и сестер наших, які опоснули в надії на воскрешення і просить, хто в ласці Твоєї, одійшов з этого світу і дозволив убачить святво обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной и всеми святыми, якие спрадвеку подавались Тебе, как з именем их хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Tobie, Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, wsia poszana i chwała, razu wieki wieczne ja. Amen. Prosimy Ojca Niebiesnego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego, Ojcze nasz, który jest w niebie. Святейшее имя Твое, приди, володарство Твое,
Будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Prosím Tebe, Panie, zbav nás od všeho zloha. Daj ласкаво супокою в дні наші, да поможе нам милосердності Твоєї, як ми були завсюди вольні від греху і заховали всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії Христа, Збавця нашого, Єсуса Христа. Твою благодасть, і моць, і хвала навіки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twoją wolą, a darить Jego supokоем i jednością, jaki żyje i władajesz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак supokój. Який дереш на землі гріхи світу, змилуйся над нами. Змилуйся над нами, раку Божий. Який дереш на землі гріхи світу, змилуйся над нами. Змилуйся над нами, раку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм, одари нас супокоєм. Будь баранок Божий, будь той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, Ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Номер 124. Им нет забыть, ну и что смогла отпустить. С коленом я молитвы встаю, соромно глядеть на святость Твою. Новая кровь надолить смогу, силы даст, я перемогу. И у храма войду, зажигом связать. Знов пройдуся я по Божих слідах. Ось я і молюся Тобі, руки
станию на добрым даху. Все спокусы обнимали крылом, и плакался душе стежка кружит. И я вновь не чуя Господа, Ось я и молюсь о Тебе. Руки подниму к хвале, освети меня, обрани меня, Ты не бойся нас. Боже, я молюсь о Тебе. Молимся. Боже наш Ojcze, взглянь на скалы, на семью Твоих верных. А не Ты умацовал нас хлебом небесным, и смерть Твоего Сына дал нам надею на вечное житье мирные веки. Покорно Тебе просим, как раз Его з мертвых повстания мы досягнули меты нашего вандрования, раз Христа Пана нашего. Amen. Объявлю пастырские. 17 красовика, Великий четверг, памятка установления сакрамента Евхаристии, святарства, святая имша вечері Пана відбудеться у 19:00, а після її адорація Пана Єзуса у Тямлиці до 22:00. 18 красовика, Великая Пятница Муки Пана, Набожество Великой Пятницы, розпочнемо у 19:00 крижовим шляхом, каля каплиці при умовах доброго надвор'я, які проведуть мужчини. Після набожества відбудеться перенесення найсвятішого сакрамента у гробницю, де розпочнемо новенну перед Божою милосердністю, а затим відспіваємо пісні жальби. Адорація Пана в гробі буде відбуватися до 23:00. У гэтый день обов'язує стислий пост. 19 красовика, Великая Суббота, святая имша Вигилии Пасхальной, отбудется у 21:00 благословение страв на Великодний стол з 10 до 17 кожную годину, повну годину, czyli у 10, в 11, у 12, 13, 14, 15, 16 і 17 годині, а так само після пасхальної вігілії. У гэты день, Великую Суботу, обов'язує устрымання ад мясных страваў. Больш дакладная інфармацыя знаходзіцца на дошцы аб'яваў, калі выходзім по правой стороне, можна собі сфотографовать, там маленькая ошибка только повстала у опошней картцы, там где написано годины посвящения, замест 19-го там написано 20-го красовика, ну на вот компьютере можете увидеться. Можна знайти больш дакладную информацию на дошцы объяву, а так само передать тем, кто, может, сегодня не был, а хотел бы тебе светить. Я туда телефона поднимать не буду, бо я, как я телефон поднимал, так не буду времени имшу отправлять. Но сегодня горячая линия была, якую я отключил в 10:30 подчас имши, как я буду не телефоновал мне по духам и не перешкоджал вам молиться. 20 красовика, Великодная неделя с мертвых повстания Пана, святая имша резурекция отбудется у 7 и у 9, а так само имша отправится у 10:30, у 12 и 15. Больше имша у гэты день не будет. 21 другий день свята у 8, 15 и 19. И еще другая неделя Великодная, это неделя Божьей милосердности. У нашей парафии отбудется отпуск. Святую имшу о 12 године узначалить арцебіскуп Юзеф Станівський, на якую уже теперь щиро и сердечно запрошаем. Кожный день полгодины перед святой имшой и после ее не только час Великодний, або час Великого посту, Адвенту, але кожен день можна скористатися сакраменту сповіді. А так само в Великую Суботу поміж годинами освячення, але для тих, хто зовсім не змог прийти, бо, відомо, був так моцно зайнятий, що не мог скористатися ранее.
сакраменту поєднання. А у неділю зв'язок повстання Пана сповіді не буде, хіба що хтось не прийде хворий, відомо треба буде виступити цього. Адорація Пана Єсуса в найсвятішому сакраменті буде відбуватися від 14 до 19 від понедільнику до середи. Кожний дякуємо за ахвяри на будову, особливо усім, хто причинився до приготування вірвочок на сьогоднішній день і розповсюджування їх. А так само і вам, які набуваєте вірвочки у нашій парафії, бо всі ахвяри складені з розпродажі вірвочків, предназначені на будову у нашій святині. Бачите, будова триває, і все робимо махчиме, всі намагання складає, щоб ця будова йшла до віка. Ми так само вже будували святиню. Все обіщаю, а не буду обіщати, тоді щось муситься. Дякую так само за суботник, всім, хто вдільничав, прибирав каплицю, а так само і ще рідний територію побудь з каплицею, заспівав праву літургічну і дежурив. Помолимося за тих, хто вже тим тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, за ім'ю з нагоди 3 годов, і його так само сім'ю, просячи Божого благословення для їх. За добродіїв і ахвяродавців нашої парафії, а так само обнови добродіїв видавництва Санктуарія Божої милосердності, і за нас, доручаючи за Льва, пробачте, будь ласка, з нагоди дня народження у 3 год, і кожен раз з нас, доручаючи під опіку Матці Божої Руженцової Твоєї обороні, віддаємося. Святая Богородица, наших потреб, не похожай молением нашим, и от всякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас полюбляй, Сыну Своему нас заручай, Сину Своєму нас надавай. Дякую так само ксяндзу Олександру, який сьогодні присутничав у конфесіоналі і сповідав кривих, хто ще хотів сповідатися. Петр Олександр сидить, напевно, і плачуть перед кривки, хто де вони приходять, можете повести і сповідатися. Будь довольний. Прийміть Боже благословення, добре, що ви видите, що приходите. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусів і пасток Злого Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і и інших злих духов, які на звуку душ снують по світі. Номер 167. Ulicy harmoniać, nikt do